У столиці до Дня захисту дітей відбувся молитовний сніданок у Національній бібліотеці України. Сюди завітали військові капелани, представники влади, народні артисти та, власне, самі діти. Всі присутні разом помолилися за перемогу. Детальніше про захід розповість Юлія Нічволода. Унікальна історична подія запам'ятається Київській національній бібліотеці для дітей, де вперше був організований молитовний сніданок спеціально для маленьких українців. Подія була розділена на три блоки. Спочатку присутні молилися за Збройні сили, потім за дітей та загиблих янголів. І третя молитва звучала за перемогу та мир в Україні. У молитві взяли участь представники різних релігійних конфесій. Після того, як були президентські молитовні сніданки, я була на молитовному сніданку Міністерства юстиції, мені дуже сподобалося. І я зрозуміла, почала читати, а дитячих не було. Але, як говориться в Біблії, саме дитяча молитва щирими серцями, світлими душами, най-най є сильна. Молимося за єдине, за мир на нашій благословенній Україні. На молитовний сніданок прийшли і представники Міністерства оборони та Генерального штабу України. Сьогодні прозвучала молитва за воїнів, її прочитав військовий капелан, отець Ростислав. Насправді молитва на полі бою і взагалі серед нашого життя дуже важлива, тому що якщо не просити у Бога, то він не знає, що тобі дати. Коли ти молишся, Бог тебе чує і обов'язково тобі це дасть, якщо тобі це потрібно. Тому сьогодні прозвучало багато слів до нього, але насправді він знає, що нам найбільше потрібно. Обласні бібліотеки для дітей також приєдналися до ініціативи, використовуючи онлайн-формат. За словами народного артиста Євгена Нищука, молитовний сніданок надає розуміння важливості духовного розвитку та підтримки дітей. Я надзвичайно натхнений от сьогоднішнім цим вранішнім сніданком. Ми знову чуємо зараз тривогу. На превеликий жаль, ворог навіть нехтує тим, що це Міжнародний день захисту дітей усього світу. І він б'є якраз в саме серце, в саме беззахисне, що може бути в наших діток. Сьогодні я прочитала молитву про поранених та сім'ї загиблих у війні. І для мене це була дуже важлива молитва, тому що якраз сьогодні вночі ми дізналися про те, що був приліт і були вбиті люди в лікарні, в поліклініці. І це просто жахливо, тому сьогодні ця молитва, вона відчувається іншими почуттями. Під час молитовного сніданку спрацювала повітряна тривога, що змусило всіх відвідувачів перейти до укриття, де організатори повідомили, що їхня ініціатива сподобалася представникам дитячої бібліотеки Херсонщини. Та молитовний сніданок відбудеться напередодні нового навчального року. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.